Тож, які наслідки саміту і як щодо участі в ньому нейтральних країн? Про все поговоримо далі з Володимиром Фесенком, політологом. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Володимире, ну от, власне, перш за все, кількість учасників мирного саміту збільшилась. Було 43, стало 66. Як розцінюєте ось цей список? Ну, а на першій зустрічі в Копенгагені наприкінці червня взагалі було, якщо не помиляюсь, 15 країн. От прогрес дійсно дуже очевидний. І це свідчення того, що все більше і більше країн розуміють, треба шукати і шляхи встановлення миру в Україні, причому справедливого миру, а не миру будь-якою ціною. А також треба формувати нову безпекову архітектуру для всього світу. Справа в тому, що в Мальті обговорюється не тільки питання завершення війни в Україні. От якраз на цій зустрічі 5 робочих груп, які створили ще в серпні в Саудівській Аравії, на зустрічі в Саудівській Аравії, вони підготували свої оцінки, свої пропозиції і, ну, як мінімум 3 групи по продовольчій, енергетичній, ядерній безпеці. Вони стосуються, їх робота стосується глобальної безпеки. Не тільки для України, а для всього світові. Так що в даному випадку, я думаю, що це дуже важлива зустріч. Це вже 3-я така зустріч. Я думаю, що робота буде продовжуватись. На меті підготовка передумов і змістовного матеріалу конкретних пропозицій, і узгодження дати, формату проведення глобального саміту миру. Тобто зустрічі лідерів різних країн, які б обговорили от якраз напрацювання роботи своїх радників. І в перспективі, безумовно, це має сприяти як створенню передумов для реальних переговорів для завершення війни між Росією і Україною, для справедливого миру, а також, от я думаю, що це буде важливий елемент формування майбутньої глобальної архітектури безпеки. А як ви вважаєте, а що це означає приєднання до саміту нейтральних країн? Ну, от, приміром, вперше приїхали представники Вірменії, які буквально нещодавно ще були такими проросійськими. Також долучилися і Чилі, і Бразилія. От що це означає? Ну, дивіться, по-перше, якщо Мальта, маленька держава, вона є реально нейтральною державою. Вірменія не є нейтральною державою. Вірменія є учасницею і ОДКБ, і Євразійського Союзу, але Вірменія на своєму гіркому досвіді, вони, скажімо так, переконалися, чого вартий союз з Росією, чи допомагає Росія. Плюс гіркий досвід війни в Карабасі, в Нагорному Карабаху. І Вірменія зараз, скажімо так, розширює і змінює свою інфраструктуру безпеки. Раніше вони намагалися опиратися на союз з Росією. Це не допомогло. А ризики, загрози для Вірменії залишаються. І тому вони шукають зараз більш активних і широких зв'язків з європейськими країнами, взагалі з західними країнами. Я думаю, позитивна тенденція те, що поступово, крок за кроком розвиваються стосунки із Україною. Зокрема, перша леді Вірменії побувала в Україні, коли був саміт Кримської платформи і, скажімо так, засудила російську агресію. Та, це неформальний, неофіційний крок, але тим не менш це важливо. Щодо участі латиноамериканських країн, вони формально мають нейтралітет по відношенню до війни між Росією і Україною. Але важливо, щоб вони долучалися до цих перемовин, до цих дискусій. По-перше, це просування нашої позиції, щоб вони краще розуміли нашу позицію, як встановлювати мир в Україні. По-друге, я думаю, їх цікавить якраз питання глобальної безпеки. Тому що зараз, як свідчать події на Близькому Сході, ризики ланцюгової реакції, розширення різних регіональних конфліктів, на жаль, дуже високі. І тому треба думати, як цього не допустити, і як дійсно відновлювати, фактично створювати заново нову міжнародну архітектуру безпеки. В цьому зацікавлені країни різних регіонів, зокрема і Латинської Америки, Африки, Азії. І до речі, теж одне з досягнень нинішньої зустрічі на Мальті. В ній взяли участь фактично представники всіх континентів світу. І це теж свідчення того, що цей майданчик, переговорний майданчик, він набуває все більшої ваги. А от як щодо КНР, як розцінюєте непояву китайської делегації на саміті миру? Ну, на першій зустрічі, це не саміт, це зустріч. Саміт, коли перші лідери країн збираються, да. Це зустрічі радників, але радників-лідерів, і це, скажімо так, такі робочі зустрічі, вони змістовні, тому що радники готують пропозиції для своїх лідерів. На першій зустрічі в Копенгагені Китаю теж не було. На другу зустріч в Саудівську Аравію Китай приїхав. Можливо, зараз Китай взяв певну паузу, ну, йде загострення на Близькому Сході. А тут є і представники західних країн, і мусульманських країн, до речі, теж досягнення. За нинішніх умов зібрати за одним столом представників країн, які зараз знаходяться в складних відносинах, це вже само по собі велике досягнення. Щодо можливих мотивів нинішньої неучасті, я думаю, що Китай, можливо, просто взяв тимчасову паузу. Вони зараз готуються до переговорів з Сполученими Штатами. От на листопад вже узгоджена зустріч лідерів США і Китаю. Можливо, вони вирішили подивитися, як далі буде розвиватися переговорний процес. Але, думаю, це тимчасова пауза. Китай буде стежити за цим процесом, він не буде з нього виходити. Просто, можливо, він буде час від часу отак от, або робити паузу, або повертатися до нього. Але думаю, що це була лише пауза з боку Китаю. Пане Володимире, а як ви вважаєте, от на наступній зустрічі цього переговорного майданчику, хто ще б міг би долучитися з таких от потужних країн? Ну, дивіться, ну, з потужних країн і так більшість, на мій погляд, практично всі країни Великої Сімки беруть участь, і вони були ініціаторами разом з Україною. Ми бачимо от розширення участі різних країн так званого глобального півдня. Я думаю, тут є ще певні резерви. От те, що взяли участь, активну участь там і ціла низка африканських країн, ще от на саміті, на зустрічі в Саудівській Аравії. Ми ще не знаємо точно географію, от хто був на цій зустрічі, але думаю, що от тут теж є вже прогрес, наприклад, щодо участі країн, які входять в організації, ну, де є і Росія. От Вірменія взяла участь. Я не виключаю, що в перспективі, наприклад, Казахстан може приєднатися, або деякі інші центральноазійські держави. Також, я думаю, що варто очікувати, от, ну, після того, як, можливо, менше буде нинішня загостреність, більш активна участь може бути з боку Туреччини, Індії, той самий Китай, я думаю, більш активну участь може брати. Тому, я думаю, що, в принципі, так, більша частина впливових держав різних регіонів світу, вона і так вже бере участь у цих зустрічах. Але цілком ймовірно географія буде розширятися. Але, на мій погляд, зараз важлива не тільки кількість учасників, якість. От треба працювати над якістю. От, наприклад, сьогодні вже відомо, що одна з робочих груп підготувала пропозиції, буде створюватись міжнародна коаліція, яка буде працювати над поверненням українських дітей, які були незаконно вивезені з території України під час війни. Оце одна з робочих груп по гуманітарних питаннях. От я думаю, що такі конкретні пропозиції, скоріше за все, напрацюють або вже напрацювали і інші робочі групи. Я думаю, що ми будемо мати більш багатими результати. Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам вечора. Я нагадаю, це був Володимир Фесенко, політолог.